Сонячні дні жовтня проходять під спортивним гаслом. А на майданчику загальноосвітньої школи номер 3 – двоколісні коні та перешкоди. Тут учні 5-х, 6-х та 7-х класів змагаються за звання найкращого велотуриста. У дитячих велозмаганнях взяли участь 16 хлопців та 17 дівчат. Юні спортсмени в очікуванні старту діляться враженнями. Я дуже люблю кататися на велосипедах, і тому я щороку беру участь у змаганнях на велосипедах. Минулого року я посіла третє місце, а цього року, сподіваюся, будуть кращі результати. Для участі в змаганні досить було мати бажання і, звичайно ж, велосипед. Вчитель фізичного виховання Василь Рабош доклав усіх зусиль для належного проведення змагань. За умовами змагання учасники їздили між перешкодами. Юні велосипедисти продемонстрували недитячу жагу до перемоги і дивували своїм запалом і вправністю. Дітвора чимдуж налягає на педалі. Після подолання вісімки, кладки та коридору із гарним настроєм учасники долають фінішну лінію. Тут враховується час та якість виконання. Найскладніше було на вісьмірці. А загалом? Тобто на змійці, бо там в кінці менше так зробили, ближче, там було важко вписатися. Ще на мостику, так? На мостику було важко, бо там треба було проїхати і руль скользав. Ну, на кульці то там було важко взяти кульцо і повісти, бо одним рулем, рукою тримати, не дуже легко. Ти минулого року брав участь? Ні. А на наступний будеш брати? Буду. Що будеш удосконалювати в своїй майстерності? Ну, думаю, змійку і вісьмірку. Організатори кажуть, що подібними заходами прагнуть розвивати та підтримувати у дітей зацікавленість до їзди на велосипеді та пропагувати здоровий спосіб життя, дбайливе ставлення до оточуючого середовища та популяризувати велокультуру. Ми вболіваємо за 5-й В. Сподіваюся, вони нас не підведуть. Хлопці! Вперед! Цьогоріч найкраще подолала перешкоди семикласниця Оля Петрусь. А серед хлопців найвіртуознішим був Борис Паранчук. Змагання пройшли вдало. Проводити такі заходи організатори обіцяють і надалі. Вітаємо переможців! В загальноосвітній школі номер 3 традиційно кожного року до Дня туризму проводиться змагання з туризму, з велотуризму для учнів 5-7 класів. Цього року ми чуть-чуть запізнення провели в зв'язку з погодою, але нічого. Ну, цього року менше учасників, але я сподіваюся, на другий рік буде більше. І так як я керівник туристичного гуртка в 3-й школі, і ще за підтримки Львівського обласного центру туризму, краєзнавства учнівської молоді. Я теж там маю декілька годин, і в зв'язку з тим я от кожного року стараюся, намагаюся провести у ці змагання. Побажання учасників? Побажання, ну, побільше б учасників і побільше спортивного азарту.